Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже м'якенькі, ароматні, ніжні, пухкі пісні пампушки з часником. Готуються вони просто та легко, тому почнемо. В просіяне борошно додаємо сухі тріщі, цукор та сіль і вінчиком все добре перемішуємо. Сухі тріщі можна замінити на живі, тільки тоді їх розчиняйте в воді. Спочатку наливайте воду, додавайте тріщі, сіль, цукор, а вже тоді вводьте борошно. Просіяне борошно додаємо теплу воду та звичайну олію. І замішуємо тісто. Спочатку я все перемішую за допомогою вінчика, а потім вимішую тісто руками. Бажано більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не забити тісто. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке м'якеньке тісто виходить, воно зовсім не липне до рук, дуже еластичне. Викладаємо його в мисочку, накриваємо харчовою плівкою або рушничком та залишаємо приблизно на 40 хвилин в теплому місці. Тісто повинно вирости в 2-3 рази. Ось так у мене тісто підросло за цей час. В теплому місці воно в мене простояло приблизно 50 хвилин. Трішки його обминаємо. Борошна я не додаю, так як тісто взагалі не липне до рук. Беремо форму, в якій будемо випікати пампушки. У мене це, звичайно, чугунна сковорідка. Дно її я застелила пергаментом. Нічим не змащую. І тепер відщіплюю шматочок тіста, формую невеличку кульку і викладаю на пательню. Розмір пампушок вже обирайте самі. Можна робити як і зовсім крихітні, так і більші. Викладаємо пампушки в форму. Коли виклали всі, накриваємо їх харчовою плівкою або рушничком та залишаємо приблизно ще на 20 хвилин, щоб вони трішки підросли. Після чого відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів. Випікаються вони приблизно 20 хвилин. Але орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас часу може піти трішки більше або навпаки трішки менше. Готовність пампушок можна перевірити за допомогою зубочистки. Виходячи із тіста, вона повинна бути суха та чиста. І коли пампушки приготувалися, коли вони ще гарячі, робимо чесникову заливку. В мене в тарілочці чесник пропущений через чесникодавку, зелень, петрушка та трішки солі. Заливаємо це олією, все добре перемішуємо та змащуємо гарячі пампушки. Аромат цих пампушок стоїть на весь дім. Вони дуже м'якенькі, пухкі та дуже ароматні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!